Миколаївський спортсмен Віктор Антипенко – майстер спорту міжнародного класу. Є одним з учасників змагань. Говорить, бажає успішно виступити на чемпіонаті та отримати золоту медаль. Кожного дня в нас проходить тренування, і я намагаюся не пропускати, щоб бути в добрій формі. Я планую виступити успішно, щоб попасти в збірну України на чемпіонаті Європи і стати чемпіоном. 21-річний миколаївець Микита Латюк займається цим спортом 11 років. Розповідає, як готувався до чемпіонату. Я до цих змагань, чемпіонат України, я дуже годувався. І скинув, мені потрібно було скинути 8 кілограмів. І цей чемпіонат України я витримав і скинув 8 кілограмів, тому що мені треба перемогти і попасти в збірну України, щоб змагатися на чемпіонаті світу. Тому я приклав усі свої зусилля фізичні і моральні для того, щоб отримати перемогу. А далі буде видно по змаганням далі, бо я завтра ще буду боротися. Сьогодні він приймає участь в греко-римській боротьбі, а завтра буде у Вільні приймати участь. Тому результати для мене важливі. Дмитро Антонов – тренер дефолімпійської збірної України з вільної та греко-римської боротьби. Каже, цей чемпіонат – один з етапів відбору спортсменів на участь у чемпіонаті світу, який відбудеться з 1 по 10 червня у Туреччині. Тренування між змаганнями завжди тривають за участі здорових борців. Ми завжди проводимо тренування серед здорових спортсменів. Це покращує майстерність. В жодному випадку, щоб у власному соку глухі тренувалися між собою. А потрібно зі здоровими спортсменами. І буде хороший результат. Просто так тренування не проводимо. Вони завжди беруть участь зі здоровими. Турніри, республіканські, чемпіонати області. Разом зі здоровими спортсменами. Змагання з вільної та греко-римської боротьби серед спортсменів з вадами слуху в Миколаєві проводять 22-й рік поспіль. Миколаїв, Херсон, Одеса і Київ. Тернопіль, Кіровоград, Вінниця та Суми і Харків. Ці змагання для Миколаєва є традиційними, тому що ми маємо дуже хорошу школу боротьби. Я маю на увазі першого нашого борця, паніна Василь Васильовича, який пішов непереможеним з килима. Це людина-легенда. Так він у глухих і називається. Це його ім'я в міжнародних змаганнях. За перший день змагань миколаївські спортсмени здобули 6 медалей. Золоту отримав Віктор Антипенко. Срібно здобули ще 5 миколаївців. Змагання триватимуть до 20 лютого. Роман Базик, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.